Дивіться, є таке питання. Коли в січні 22-го року, якраз за місяць до повномасштабного вторгнення, відбувся масовий злам українських міністерств, відомств, зокрема, дефейснули купу сайтів, там кілька десятків було сайтів дефейснуто, виклали в Даркнеті кілька баз даних на мільйони користувачів. Одна з них, я не пам'ятаю, як котра, там було три викладено бази даних. Одна з них містила, боюся помилитися, ну, щонайменше там до 10 мільйонів користувачів. На питання до міністра, до Федорова щодо пояснень, він сказав, що це неможливо було. Всі ці дані є старими. Та вони були щонайменше зібрані з відкритих джерел у 2018 році. Це я зараз цитую, можу помилятися, одразу скажу. Але, здається, приблизно так він заявив, що вони були зібрані 2018 року, і вони зібрані з відкритих даних, і дані в дії не тримаються, тобто не зберігаються. Я скачав два з трьох цих дампів, тобто прев'юшки цих дампів, це маленькі шматочки цієї інформації, яку можна перевірити, да, яка є у відкритому доступі. Що я там знайшов? Найсвіжіша інформація у одному з них була за січень 21-го, а у другому за грудень 21-го, тобто фактично за три тижні до зламу, до того, як було викладено інформацію. Тобто тим самим інформація про те, що вони були зібрані за три роки до того, вона якби не є, ну, скажімо так, об'єктивною. Мирослав, да, здається, я можу плутати імена. Мстислав, правильно? Мстислав. Ні, неправильно, Мстислав. Мстислав, вибачте. Мстиславе, ви можете, будь ласка, прокоментувати це? Нічого, я звик. Експерта? Ну, а я завжди Тарас, тому, в принципі, давай 5. Ви можете з точки зору експерта прокоментувати, як таке могло статися, звідкіля дані в дампі з дії, яка, ну, начебто даних не тримає, і що було зроблено після цього для того, щоб захистити ці дані? Да, давайте поясню. Перш за все, нагадую, як працює взагалі дія. Тобто людина авторизується за допомогою Bank ID, або людина авторизується за допомогою там NFC в паспорті, і ми там, умовно кажучи, підтверджуючи особу людини, далі стріляємо у ті реєстри, до яких дія підключена, використовуючи там ідентифікатор людини, і далі вони заходять на девайс. Тобто у нас на нашому боці не зберігається нічого, і тут у нас зберігаються логи. Тобто успішно, неуспішно, якщо неуспішно, то який код помилки. І там все це прив'язано там не до прямого ідентифікатора людини, а там в меню, ви там бачимо, мабуть, в мобільному є код пристрою. От. Тому що девайс генерує сам там анонімізований код пристрою. От. І, ну, тримати на там з точки зору там документів, тримати будь-яку копію даних чи ще щось немає в цьому сенсу, тому що, умовно кажучи, дані там водійські посвідчення, вони оновлюються там щосекунди, і немає сенсу там повторювати ці реєстри. От тому дія продовжує бути так влаштована. От і там, якщо ми говоримо про це там глибше, то ми ж навіть проводили, у нас тривав бакбаунті з липня. З 27 липня 2021 року по січень 2022 року, коли там на платформі Backrout можна було взяти копію дії і шукати там способи витоків даних. І там витоків, способів, репортів, їх знайшли. У нас було 4 репорти всього, тобто всі фахівці для Романа, те, що було зрозуміло, фахівці з усього світу, крім представників Росії і Ірану, могли взяти копію мобільного застосунку без доступу до реєстрів, для якого ми зробили там фейкову базу даних якраз там на нашому боці. От. І було 4 звіти, 2 з них були чисто по багам і отримали найменші виплати, і 2 стосувалися якраз доступу до цієї внутрішньої бази даних, якої нема на, ну, на боці реальної дії, тобто у нас немає фейкових юзерів. От. Та база даних, вона все-таки, як і там говорили, вона більше була схожа на компіляцію. От, тому що пам'ятаєте, що у нас там з'являлися в 2000, нагадайте мені, бо я з війною трохи запутався, мені здається, весною 21-го року
у нас з'являлися оці всі телеграм-боти, в яких можна було купувати персональні дані людей. Декілька їх було. І там же якраз, по суті, ну, Дія працює з такими даними, які є не лише в Дії, да? А які є в інших реєстрах, відповідно, там, умовно кажучи, якщо ми говоримо про водійські документи, там, чи про ще щось, там, ми не працюємо з паспортами, книжечками, наприклад. От, і, відповідно, там була все-таки, судячи з усього, компіляція даних, та й все. В будь-якому випадку, що стосується мобільного застосунку і веб-порталу, ми ж, ну там, крім баг-баунті, да, як великої публічної історії і відкритої, ми ще практикуємо пентести, от, для того, щоб там можна було, якщо є якийсь ризик, можна було його знайти і потім виправити. Тому да, там були великі атаки в Січі, панове, дійсно. І... Да, да. Пане, пане Мстиславе, пане Назаре, ви не Тарас, а ви такий Назар Токар. Просто в мене в Полтаві є знайомий Тарас Токар. Я їх завжди путаю, і Назар натякнув, що я завжди в мене отак от автоматично. Дивіться, Назар поставив дуже слушне питання про витік даних. І тут воно спрощується, тому що ви починаєте говорити мовою, яку я, можливо, розумію, не розуміє, може, ну, широкий загал. Бояться користуватися Дією, тому що може статися витік персональних даних. Дамп – це копіювання, в принципі, цієї бази і те, що воно переходить в загальний доступ. Це людям треба пояснювати термінологію, я лише про це. Так, і, я не розумію, у нас немає якщо, його. Якщо спростити питання, чи Дія, вона прагне, скажімо, бути, як би це сказати, яке слово, ну, захищеною від витоків персональних даних, будь-яких даних. Тому що багато людей каже, ну от добре, я там зареєструюся, і потім воно гуляє інтернетами. Люди звикли, що на Петрівці в Києві можна було купити базу даних, не знаю, там по телефону знайти місце проживання, по місцю проживання телефон, номерний знак автомобіля і так далі. Бази даних завжди зливалися. Дія працює з базами даних. І тут, якщо спростити питання Назара, чи є вона убезпечена від того, щоб ці дані дивіться, не ставали і так от, у нас немає бази даних, з якої може статись витік. І фізично немає, не існує. От. У бази даних вони захищені, і ну, це можна говорити, знаєте, чи може статися витік з реєстру паспортів. Це питання, мабуть, може ставитися до Державного демографічного реєстру, а не там до нас, да? Грубо кажучи, Державний демографічний реєстр довів. Тому це питання, в принципі, некоректне. Я гадаю, що на питання пана Назара я відповів. І витоку в січні у нас не було, тому що він не може статися звідки його немає. Ну, дуже не знаю, ти не можеш з'їсти борщ з каструлі, якої немає. Упіймати нитку, розумієте, ви кажете, не було. Упіймати нитку, у вас специфічна мова, ви розумієте, один одного. Але так, широкий загал не розумію. Людей є упередження. Ну, скажімо... Я можу, до речі, хочу прокоментувати це. Я можу сказати, звідки з'явилася вся історія, в принципі, і вона з'явилася раніше, ніж в січні 22-го року. Минулого року у нас, позаминулого року, ми ж коли запускаємо будь-який з цифрових сервісів, я не говорю там про відображення документів чи ще щось, він передбачає вдосконалення там електронної системи в тій чи іншій там сфері, да? Якщо ми говоримо там про випадок, який я хочу сказати, розробка послуг із сфери будівництва. Класично, я думаю, що ніхто не буде сперечатися зі мною, що це одна з найкорумпованіших взагалі сфер, яка була в Україні там з великим масштабом корупції. От, і запускаючи будівельні послуги, які там були доступні на порталі Дії, а як це працює? Ми просто збираємо заявки, віддаємо там в систему, система їх обробляє на боці відповідного там органу і віддає нам. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли ми почали аналізувати, чи їхня система, їхній реєстр там здатен разом з нами відпрацювати ці сервіси, з'ясувалося, що він повністю дирявий той реєстр. В ньому купа, є таке поняття як бекдори, тобто купа несанкціонованих способів входу, виходу, зміни даних в реєстрі власників там і так далі. І коли ми запускали і переробили цей реєстр, перерозробили його заново, не намагалися полагодити, а перерозробили його заново, і таким чином позбавили там якихось певних людей їхніх корупційних можливостей,
буквально через декілька днів почались інформаційні кампанії про те, що Дія зливає дані і так далі. Вони були перші абсолютно безпідставними, але дійсно, пане Романе, як ви кажете, люди схильні вірити, що є якісь ризики, щось хтось може вкрасти, але насправді природа почалася таких речей просто з іншого, із замовних інформаційних кампаній людей, які втрачають корупційні можливості. Я набагато простіше до питання підходжу, але давай, Олексій. Я просто так розумію, що було кілька спроб викиду цих даних, і це було саме навесні. Я пам'ятаю, що дуже схожа була історія з телеграм-каналом ворожим «Рибар», який називається, чи «Рибар», чи як. Там їх було декілька, да. Їй було викинуто імена і паспортні дані, номери телефонів інтернаціонального легіону, частково і частково бійців, які іноземці воювали тут. І це теж співпало десь березень-квітень. Це була якась системна така атака їхня, чи що, як ви трактуєте? Це співпадіння, чи не думаю? Це ви кажете, там просто часом перериватися, про цей рік чи про минулий? Оцей рік, я говорю про 22-й рік, я так зрозумів просто з ваших відповідей, з питання Богдана, що і події це стосувалося цього року вже після повномасштабного атаки. Ну, у нас, дивіться, взагалі ніяких таких речей, які б ми там стресово, на щастя, переживали в цьому році, у нас їх не було. Тобто, там ті компіляції, про які ми говоримо, я їх згадав, це минулорічні там компіляції. По-моєму, це був десь травень минулого року, тоді можна було там 3 тестових набори даних купити, щось там доплатити за кожен наступний, і там були бази там однієї служби доставки, одного державного банку. Ну, коротше. От, в цьому році я, на жаль, не можу прокоментувати, тому що, ну, так, тих даних, про які ви кажете, у нас, ми з ними не працюємо, в принципі. І тому я, якщо чесно, ну, чесно, були інші задачі, не відслідкував навіть, коли це сталося. Тобто, тому не можу сказати на ваше питання нічого. У нас тут у нас дуже цікава ситуація, тому що Назар ставить дуже слушні питання як програміст про злиття, дампи і так далі, про те, що можна, ви говорите, бекдор. Треба пояснювати, бекдор, чорний хід, тобто дірка в програмі, можна зайти ззаду, щось взяти. Це все треба пояснити людям, бо вони, слухайте, користувач дій умовних 56-57, ну окей, нехай вони просунуті, 66 років, у нас є один такий персонаж, це вже проблема, тому що, ну, проблема завжди є, та адаптація до нового життя. Дія, в принципі, вона, це титанічна праця, це треба зрозуміти. Тобто те, що відбувається в Україні, це унікальний досвід. І недаремно говорять, що його доведеться переймати іншим європейським країнам світу. Коли показуєш дію німцям, не знаю, американцям, в них так не працює, в них такого немає, просто немає в природі. Що роблять ці хлопці? Причому це не, ну, не компліментарна лексика. Вони збирають державні реєстри, які зберігаються зовсім в різних виглядах. Десь тьотя Клава написала на папері, десь в Excel, десь в Word, десь в інших системах. Їх треба звести, і щоб воно автоматично підтягувало до дії абсолютно. Тобто це автоматизація державного життя. Це саме стосується.